Сьогодні я знову в Сільпо. Це вже мій третій захід сюди. І кожного разу тут одна і та сама історія. Величезний вибір, але дуже різний рівень. І головна проблема не в тому, що тут немає що купити, а в тому, що дуже легко взяти щось просто нормальне. Замість того, щоб взяти реально хороше вино за свої гроші. Тому сьогодні я таки пройдуся по всіх акціях і покажу тільки ті варіанти, які мають сенс, щоб ви не витрачали зайві гроші і не губилися серед десятків пляшок. І в кінці буде вино, звісно, яке я реально заберу додому. Ну що, поїхали? Одразу хочу вам показати те, що у Сільпо є різні етикетки, мається на увазі цінники. Є там, де з 2 пляшок у вас вже діє по факту знижка. Є ті, які завдяки застосунку Сільпо ви отримуєте кращу вартість, а є ті, на які незалежності ні від яких зовнішніх чинників ви отримуєте гарну ціну, тому що на них діє додаткова знижка, так би мовити, просто можливо навіть це назвати класичною знижкою. Тому я з вашого дозволу розгляну тільки такі цінники. Чому? Тому що можливо серед вас є ті, хто не хоче застосовувати додаток Сільпо, або можливо не планує купляти більше ніж одну пляшку. Тож одним словом починаємо. Почнемо з ігристих. Все як завжди. Спочатку є класичний варіант, і тут є дуже багато варіантів. Є і ті, які, як то кажуть, виключно про статус, ну не тільки про статус, і звісно про ціну. І на них маємо на сьогоднішній день знижку, одне із найдорожчих шампанських. Також шампань, Тарланд, у нас є знижка 9%. Якщо ви бажаєте щось менш в якійсь мірі відоме, але такої ж якості, то рекомендую вам звернути увагу на бренд Опере. Маємо 23% знижку. Це також класичний метод, і зроблений він з регіонів Венето. Його особливість саме в тому, що в Венето, як класичний метод, не так вже й багато ви по факту знайдете. Тому зверніть увагу, Опере рожевий, звичайний брют і той, який я більше шукав. Чому поясню? Тому що Олег – це конкретно для мого друга, який шукає і збирає колекцію вин 2017 року врожаю, бо саме діти були народжені в цей рік врожаю. Якраз 2017 мілезімато, оця червоненька етикетка, Олег – це те, на що вартує звернути увагу. Ну і загалом вам порекомендую, в принципі, кожному збирати колекцію року врожаю своїх дітей. Чому? Тому що, ну як мінімум, це прикольно, коли діти виростуть, з ними відкорковувати по одній пляшці для того, щоб насолодитись. Якщо ви хочете щось більш таке ефектне візуально, то в нас є Креман Деді від виробника Карот, 699 гривень наразі по акції. Також у нас є Креман де Бургонь, також в акції. Серед кави у нас Парес Бальта Брют Натур за 749 гривень. Ми бачимо 25% знижку, тож, як то кажуть, варто не пропустити. Є позиція також категорії Брют, а це в нас Брют Натур, тобто різниця буде цей більш сухіший по своїм відчуттям. З ігристого те, що ми називаємо завжди просекко. Це метод Шарма Мартіноті, звичайний базовий Маскіо 449 гривень і це 25% знижки. На Ботегу у нас також є знижка. Брют Мілезімато 379 гривень, 24% знижку. Від виробника Пічіні є у нас просекко 449 гривень. Нагадаю, для того, щоб ви дійсно купили максимально свіжий просекко, все, що потрібно, це дивитися на акцизці є дата. Ну і якщо вона буде, так би мовити, 26-го року, я вам продемонструю. Ось вона, тут 11-25. Якщо буде 26-го, то, звісно, перед вами максимально свіжий продукт, який ви можете зустріти на ринку і таким чином отримати максимум насолоди. Рожевий рік для нас іще більш важливою складовою, але навіть візуально ми можемо оцінити, який з них буде більш молодший. Тому на рожевий також прошу звертати величезну увагу, тому що від цього залежить, повірте, враження. Рожеве вино – це як багет, він дуже швидко стає черствим. З України ігристе привітання, цікава штука, я перше бачу, це у нас зроблено, так би мовити, я так розумію, на замовлення Сільпо. Від Шабо, екстра брют, витримане за 299 гривень, тому що на нього діє акція 25%. Є для тих, хто любить метод Анцестраль, є рожевий та білий.
Якщо ви любитель, як би мовити, натуральних вин, то це одна з тих версій, в тому числі поруч стоїть рік врожаю 2019 Мальвазія, тож можете себе побалувати. Так, ну що, давайте пройдемось по білих. Тут є дуже цікава річ. Це в нас куб Шато Розе з апелясьона Мінервуа, 829 гривень, сорт винограда Русан, 13,5% алкоголю. Реально красиво в всіх розуміннях цього слова. Далі в нас є також поруч стоїть Сен-Брі, сорт винограду Савіньон Блан. Тут у нас 13 алкоголю і також 749 гривень. З однієї сторони зовсім не дешево, але якщо ви хочете щось таке особливе з точки зору сортів винограду, то це якраз той варіант, тому що загалом, скажу відверто, приємно вразив сільпо тим, що є багато екзотики. Екзотики, я кажу про різні сорти і особливі апелясьони, які ви не зустрінете в звичайних супермаркетах. Для прикладу, є ще в нас тут Гюрстрамінер, Катерін Делюно, не знаю, чи правильно прочитав, погано видно, 13,5% алкоголю, 499 гривень, тож я думаю, ця позиція заслуговує уваги. Далі йдемо, у нас тут є Гаві 22 року, трохи застаренький з однієї сторони, але в нього 13,5 алкоголю, тому за 749 гривень цією знижкою можна скористатися. Гаві – це у нас сорт винограду Кортезе, один із тих, який дуже гарно поєднується з рибою. Далі у нас з регіону П'ємонт, в чому особливість, чому я вам демонструю за 1049, і це вже при знижці 25%, сорт винограду Тіморасо, дуже рідкісний сорт винограду Дертона. Також зверніть увагу, якщо ви хочете скуштувати для себе якусь екзотику. І так само у нас тут є Франц Хас, його вино Манна 2023 року. А це у нас біле вино з регіону Трентіно-Альто Адідже, 13% алкоголю, 1349 гривень. Не те, щоб типа вау, але враховуючи, що це Альто Адідже, то для нього і такий відсоток алкоголю це більш ніж гарно. Але є ще одна позиція з Альто Адідже, яка в знижці за 649 гривень від Пітера Земера. У нас тут 13% алкоголю. Тобто, якщо ви любитель шардонешки, то це буде те, яке вас приємно вразить. Ну і якщо взяти, так би мовити, вершину, і можливо, давайте я б його дійсно назвав, це те, що їде додому, це Петер Земер, також той же самий виробник, але позиція Pinot Grigio Riserva, яка зветься Джатл. Чому? Тому що тут 14% алкоголю, коштує він 1499 гривень. І повірте, це буде кращий прояв самого сорту винограду Pinot Grigio, який ви коли-небудь пробували. Тож, якщо ви любитель його або хочете скуштувати, то будь ласка, зверніть увагу. Із Сицилії у нас є від виробника Рапітая Шардонешка. Шардонешка у нас тут 13 алкоголю і 339 гривень, тобто заслуговує уваги по співвідношенню ціна-якість абсолютно навіть без сумніву. Дуже цікава назва вина, я навіть не буду її вимовляти для того, щоб YouTube не заблокував. 549 гривень, органік 24-го року, 13% алкоголю. Тобто, ну, як мінімум, назва досить ефектна в всіх розуміннях цього слова. Далі поруч у нас є виробник Менеготті, колись я на нього робив навіть огляд детальніший, 24-го року врожаю, 679 гривень. І це в нас 13% алкоголю. Тобто, як бачите, я вам демонструю вина трошки, начебто, з однієї сторони, не те, щоб старіші, але попередніх років врожаю. Єдине, що, звісно, там має бути в такому разі трохи вищий відсоток алкоголю, інакше це вино не збережеться до тих днів, коли ми його могли оцінити. Далі в нас тут є Емілі Бауер, Грунель Вельтлінер, Рід Кіцбугель, 469 гривень, 13,5 алкоголя. За 469 гривень, якщо ви хочете скуштувати Австрію, то я думаю, той день не став. Поль Барн, у нас тут є рислінг 24-го року, 219 гривень. 8,5% алкоголю, але воно в нас не сухе, тому і плюс рислінг, тому воно, повірте, вас здивує, тим паче за такі гроші. Обов'язково візьміть, тому що, я б навіть сказав, це йде додому. А мені дуже сподобалась лінійка нова, яку я побачив сьогодні, це Sapiens. Це у нас виробник Пуркарі. І тут у нас є Ркацетелі і Шардоне. Якщо вибирати, то я би обрав Ркацетелі, бо в нього 13 алкоголю, 439 гривень. Наступне у нас малютки отакі є. Завжди люблю ці стенди. Чому? Тому що це така, знаєте, пляшка ТТТ, яка дозволяє отримати один келих вина. Звісно, вона завжди дорожча. Тут у нас представлена Україна, Бейкус, Чизай, Колоніст і Шабо, за що дякуємо Сільпо. З рожевих хотів би вам щось порекомендувати, але якщо ми говоримо про чисту акцію, 25-го року врожаю немає.
Є тільки одна така позиція 25-го року врожаю від Domaine Le Bon, але при цьому треба використати застосунок сільпо. Майте на увазі, що є певні зобов'язання. А ось коли ми говоримо про стенд солодких вин, тут прям, не знаю, майже половину хочеться придбати. Чому? Перша причина – Recioto della Valpolicella від виробника Sperry. Маємо 2099 гривень. Це одне з тих вин, яке, повірте, я навіть пробував з 75-річної давності таке вино, і воно гарно виглядало. Знижка на вина із Сицилії, Мальвазія та Дзібібо. Дзібібо – це мускат, і то віно лікюрозо від виробника Francesco Intorica. Heritage 799 і 849 гривень. Також реально мега круто крахер. Крахер з Австрії. Це завжди мега ефектна складова 21-го року, і бачимо 629 гривень. Повірте, воно коштує тих грошей для того, щоб себе трохи порадувати особливими смаками солодкого вина. Якщо плануєте якусь супер вечірку і прямо вже налаштувались для того, щоб придбати гусячу печінку, тобто фуагру, то зверніть увагу на Sauternes та Барсак. А я би навіть в цій паралелі, чесно, купив краще Барсак, не дивлячись на те, що Sauternes по статусу буде більш ефектний, тому що він просто доступніше, і все-таки 15 рік. Це мега ефектно у всіх розуміннях цього слова. Але найтоповіше тут, яке я побачив, те, що мене здивувало, що є воно в сільпо, це Riesling Trockenbeeren Auslese, так би мовити, ТБАшка, причому 2017 рік, до речі, який обіцяв тобі, Олег, можеш іще один рік врожаю придбати для своєї колекції, причому всі пляшки, які тут є, спокійно забрати, тому що це те вино, яке може спокійно 100 років зберігатися, при цьому все рівно вражати. Ціна 1899 гривень. Але є ще від цього виробника Рабель, це в нас Австрія, нагадаю, просто Берена Auslese. Ягідки були вражені благородною пліснявою і просто зібрані. Коли ми говоримо про Trockenbeeren Auslese, ТБАшка, то це значить були вражені, підвялені, мовно кажучи, аля висушені на лозі і після цього зібрані. Якщо ви класичну хочете кріплені солодкі вина, то тут виробник Worth. Великий привіт в зону Порто для Джоао. Є в нас 3 позиції: білий, і рубі, і Finest Reserve. Наразі є акція, велика акція, то я б на вашому місці купив для того, щоб можна було ними насолоджуватися в зимовий період часу, бо зима прийде швидко. Далі в нас є Херес від виробника Osborne, причому є манзанілля, Very Dry. Манзанілля, нагадаю, вона більше проявляє складову, коли ми говоримо відтінки фльор, тобто та плівка, під якою дозріває Херес. З однієї сторони, вона там просто довше зберігається, ніж в звичайному фіну, але і фіно буде до вподоби. Якщо ви до сих пір не зрозуміли, в чому особливість Хересу сухого, бо це сухі варіації, то я вам рекомендував курячий бульйон. Просто 1 столову ложку такого манзаніли або фіно додати, і ви будете приємно здивовані, як ваш суп перетворився на щось більш цікавіше з точки зору смаку та аромату. Ну і загалом є інший виробник, і Копке, і Сенклер, і навіть є Мадера, Санта Марія Фулоріч. Ну, одним словом, як завжди, готуйся до зими влітку, тому що потім ціни будуть вищі. Це та ж сама історія, тому кріплені вина купуємо, як то кажуть, заздалегідь. Коли ми говоримо про сухі вина, то в нас тут є Шато Дозак 2020 року за 4 тисячі гривень, 14 алкоголю. Знижка гарна, можна купляти. Є також Шато Босайт Сент-Естеф, але, чесно, трошки задорогий для своїх кондицій. Давайте краще в тих самих кондиціях, зовсім різні вина, але порекомендую вам Бургонь Піно Нуар. Якщо ви любитель Піно Нуару, 13 алкоголю, 900 гривень. І в нас тут є ще Ірансі 23 року, 26% алкоголю, 13,5 алкоголю, точніше, 1249 гривень. Дуже топова позиція, яку я тут прям би взяв на витримку. Це від Сент-Емільон Гран Крю, Шапель Лебрі, 2019 рік, 3900 гривень. І у нас тут по алкоголю, здається, 14,5. Так, от прям супер позиція для того, щоб покласти в закладку. Ну і загалом вона по віку така, що можна було б вже відкорковувати і насолоджуватись. Якщо ви любитель сорту винограду Гамето, Божеле Віляж, за 13,5 алкоголю, це досить великий об'єм алкоголю для цієї зони, за 619 гривень, який вам точно сподобається. Серед італійців для любителів просто Барбери, тут небагато алкоголю, 13,5, але 429 гривень. Тобто, в принципі, можна брати для того, щоб поласувати якимось різотто. Якщо хочете Россо ді Монтепульчано, то Подере Казанова
14 алкоголю, 629 гривень. Оце дешево. Оце реально дешево, тому зверніть увагу. Санжовеза в даній історії вас більше, ніж вразить в плані якості. Класики з точки зору витримки. З Італії, звісно, завжди треба брати Amarone della Valpolicella, тим паче з зони класіко, 20-й рік, Сент-Урбано. 15% алкоголю і 2800 гривень на сьогоднішній день ціна. З цього ж регіону, якщо ви хочете і міжнародний сорт винограду, то можна взяти від виробника Інама 22 року мерлошку Campo del Lago 1400 гривень. І по алкоголю також 14. Інама загалом це завжди красиво. Маланоте дель П'яве, 91 бал, до речі, дав мій колега Джеймс Саклі. І London Wine Fair також дав золоту медальку. Що ж у нас тут? 15 алкоголю, 899 гривень. Ви знаєте, це те, що точно їде додому. От прям запам'ятайте її, тому що вона заслуговує реально уваги. Pix and Loop, 23 рік, 14 алкоголю. Цікавий, реально цікавий француз і всього за 659 гривень. Якщо ми продовжимо вже європейську частину, це в нас південний захід Франції за 629 гривень. Реально вартує уваги всіх розуміннях цього слова, тому що Південний Захід не так ефектно представлений в Україні, але бачите, в сільпо є екзотика. Тут дуже цікава позиція під назвою Токен, сорт винограду Франконія, 1150 гривень. Чим цікава, можливо, алкоголю не стільки, як ми звикли бачити, але цікава тим, що його зробив наш українець Віталій, який проживає в Англії. Тож, Дмитру, привіт! Якщо ви хочете підтримати великого профі в світі вина, який вже зробив навіть своє вино, то рекомендую придбати. Нагадаю, етикетка виглядає ось так, виробник Токен. Далі у нас є від виробника Д'єволе, називається Novecento. Chianti Classico Riserva, 21 рік, 14,5 алкоголю, 1699 гривень. Це мега класно. Просто люблю я цей сорт винограду, його дуже навіть люблю. Зветься він Неро ді Троя. Це у нас регіон Пулія, виноробня Cantina Diomet. Вино ефектне, 1200 гривень. Єдине, трохи мені не вистачає. Позаминулі роки були 14% алкоголю, тут 13, але пляшка в будь-якому випадку ефектна. Якщо хочете Ріберу дель Дуеро, це завжди безпрограшний варіант, але і цінова категорія ми бачимо вище, то Кондадо дель Оріца Резерва 19-го року буде більше, ніж ефектно. 13% алкоголю. Ла Барбакоа, знову ж таки, Темпранільо, 13 алкоголю, повторюсь, це 204 гривні. Ось з дешевого варіанту, напевно, на верхній-нижній полиці це я єдине знайшов, яке вартує уваги. Ну і на завершення. Є в нас трохи чилі. Сірай Каріньян 21-го року, 14,5 алкоголю. Бодега Волканес, 1100 гривень, умовно кажучи, по алкоголю 14,5. Реально мега ефектно. Молдова, Каберне Савіньйон, як завжди, гарно. 13,5 алкоголю, 314 гривень. І те, що мені реально теж хочеться сказати, це реально їде додому, це Sapiens, Каберне Савіньйон, також Молдова від Пуркарі, 14 алкоголю, 439 гривень. Це Іверіулі Сапераві, 24 рік, 13,5 алкоголю, 329 гривень. Тому чому кажу диво, тому що тут конкретно алкоголь написаний, а в грузинських винах це дуже рідко зустрічається. Напишіть в коментарях, як ви взагалі ставитесь до вина в супермаркетах, довіряєте чи ні, і чи купували б щось хороше в сільпо. Хороше, це маю на увазі високоякісне вино. Якщо хочете, щоб я економив вам час і гроші таким підборами, підписуйтесь, у мене є ще школа сомельє. Якщо хочете розбиратись глибше і більше таких варіантів отримати, то я іноді викладаю це в своєму телеграмі. А якщо хочете загалом підтримати канал, можете, звісно, стати спонсором. З вами був Віталій Ковач. Всім пока-пока.